Європейська солідарність має чіткий план розбудови успішної європейської демократичної України. Про це заявив лідер партії, п'ятий президент України Петро Порошенко під час виступу на з'їзді партії. На артзаводі «Платформа», найбільшому в Україні креативному кластері, створеному на території колишнього радянського підприємства, зібралися більше тисячі партійців з усіх регіонів України. Петро Порошенко наголосив, настав час думати про те, хто, коли і як зможе подолати наслідки урядування «зеленої» команди і повернути країну до нормальності. Реалізувати потенціал України на всі 100%. Українці щодня розраховуються з власних кишень за непрофесійність, за хаос, за управлінську безпорадність цієї «зеленої» команди. Кожна українська родина платить за це низькими зарплатами, які не покривають прожитковий мінімум і не змінюються вже 2 роки, не індексуючись у зв'язку з інфляцією. Пенсіонери платять за це мізерними пенсіями. Кожен українець платить за хмарними тарифами, які пообіцяли 2 роки тому зменшити вдвічі чи втричі, а насправді зросли на 46%. Країні потрібен реальний рух вперед, підкреслив Порошенко. У стратегії команди п'ятого президента з'явиться більше економіки, низькі податки, їхнє просте адміністрування, подальше зменшення регуляторного тиску на бізнес, компактна бюрократія, гарантії прав власності і чесний суд. Рух в НАТО і ЄС лишиться незмінним. Продовжить Петро Порошенко і підтримувати армію. Ми будемо підтримувати обраний 2014 році нашим верховним головнокомандувачем курс на побудову сильної, розвиненої, заможної, національної, свідомої України. Україна понад усе. Для нас це не гасло. Це модель держави, яка поважає себе, свою мову, історію, культуру, яка здатна захищати себе і створити сприятливі умови для захисту своїх громадян і дотримуватись насамперед власних інтересів. Переглянуть в ЄС своє ставлення і до роботи партій в регіонах. Уся діяльність партійців, навіть у найменших населених пунктах, віднині буде зберігатися в спеціальній онлайн-платформі. Туди партійці подаватимуть свої пропозиції по вдосконаленню роботи і ділитимуться досвідом. Наша партія буде відрізнятися тим, що вона є відкритою. Всі, хто пов'язує з нами надію на рух України до Європейського Союзу, на рух України в НАТО, надії на європейські реформи, надії на протидії некомпетентності і злочинності влади, повинні мати можливість приєднатися до нашої партії. Ми з вами є справжньою, крутою, поки що опозиційною, але лідируючою політичною силою України. Найкращою така, як наша партія, Європейська солідарність.